ваше прізвище? Бойко Валентина Григорівна, директор Голочанського навчально-виховного комплексу. Скажіть, так, розкажіть, будь ласка, ситуацію, яка склалась? Значить, ну, повідомили мене начальник відділу освіти про те, що голова Заверстянської сільської, ну, об'єднаної територіальної громади, тепер вже Соугор В'ячеслав Іванович, надіслав лист у департамент про те, що директор займається, ну, збором коштів із батьків. Зразу заявляю, ніяких коштів я не собираю. Голосніше трішки можете? Ні, мої вчителі, ні я, ніяких коштів ми не збираємо. Це завідує є батьківський фонд, наскільки я взнала. У нас є голова ради школи, голова батьківського комітету. Вони все це організовують. І до цього ніякого відношення ні директор, ні заступники мої, ні класні керівники відношення не мають. Тобто сьогодні будуть якраз з'ясовувати цю ситуацію. Да. А когось із батьків, можливо, батьківський комітет? Ви з батьківського комітету? Доброго дня, я голова батьківського комітету Головаченського навчально-виховного комплексу Турчин Вікторія Вікторівна. Вікторія, розкажіть, будь ласка, ситуація, яка склалась там з милом, наскільки мені відомо, і полотенцями через це? Про всю цю ситуацію я узнала від директора Голочанського навчально-виховного комплексу, що є претензії про те, що батьками учнів комплексу збираються кошти на потреби. І, ну, в тому числі і на закупівлю полотенець, ну, рушничків паперових, паперу для використання безпосередньо учнями перед походом до їдальні, до шкільної. Всі ці потреби ми намагаємося перекрити коштами, які збираються батьками учнів. Це питання було вирішено дуже багато років тому. У мене зараз дитина навчається у 9 класі. Уже 9 років я являюся членом батьківського колективу. Коли моя дитина почала відвідувати школу, це питання і не піднімалося, воно вже було розглянуто. Тобто ці кошти збираються вже більше, ніж навчається моя дитина. І так вони продовжують батьками збиратися. Збирають голови батьківських комітетів класів, потім передають ці кошти мені. Коли виникають якісь потреби, вчителі нам доводять, що отак і отак закінчилося те чи це, особливо самі діти, якщо це старші класи. І хтось із батьків бере кошти, і потім ми їдемо і закупляємо необхідні товари. Наскільки мені відомо, у вас є документи, які підтверджують, що... Так, повністю ми збираємо. Це ваша ініціатива? Ведеться зошит, да, де відмічаються всі кошти, які здаються батьками. Також зберігаються всі чеки, які за товари, які були закуплені. Вас, тобто, ніхто не змушував з педагогічного колективу, це ваша власна ініціатива? Ні, це наша власна ініціатива, тому що потреб у школі дуже багато. Наскільки мені відомо, кошти зараз державою на ці потреби не виділяються. І ці потреби виникають мало не щодня. І їх потрібно якось перекривати. Тобто, ну, в принципі, відповідно, виникла ця потреба збирати кошти у батьків. І ще до вас питання. Скажіть, будь ласка, ось така ситуація, яка склалася, чим воно взагалі може загрожувати вам? Чи... Ну, наскільки я знаю, що не прозоро ми десь поступили, цього немає, тому що батьки домовилися, нам поставив відділ освіти в цьому році двері, бо в нас школа існує з 1876 року, але головний корпус із 1906 року. І тому двері там дійсно були не в такому стані, як належному. Процес зберігання тепла і все це економія повинна бути. Тому відділ освіти я намагалася працювати з депутатом районної ради Гончаренко, яка допомогла при розподілі. Ні, це при розподілі 35 тисяч виділили нам на котел у головному корпусі, бо там ще стояв котел КЧМ із 1978 року. Тому ми там теплогенераторну прибудували власними силами, тобто в мене працівники у школі є такі, які можуть це зробити. Це не батьки робили. Батьки тільки в чомусь там допомогли, якщо до них... Ви зверталися за допомогою до влади, в принципі, із приводу там, рушників, які от зараз питання там мила, зверталися. Вам що відповіли? Нам сказали, що закладено в бюджет, а я кажу, я розумію, що закладено в бюджет, але це зараз потрібно.
Ну так чекайте. Ну чекаємо. Тобто чекати дітям, да. Не мити руки. Да. Поки... А доводчики поставили дві. Там було на лютневій секції в лютому місяці 2017-го виділено 50 тисяч. І тому я старалася триматися на контролі, і ці 50 тисяч використали вже у липні місяці. Нам поставили двері майже вже середина серпня. Тільки поставили двері. Все решта, відкоси, все це робили наші працівники. Але доводчики, бо двері залізні, вони важкі і може травмувати дитину, тому ми поставили доводчики до дверей, щоб ця дитина відкрила, вони автоматично саме закривалися. Батьки домовилися, але сказали мені, що в грудні проплатили, тому ми у січні їх поставили на... Тобто, виходить, кошти, які були виділені, ви витратили на самі двері, а наразі у вас не вистачило наручників. Да. І те, що зараз ось вас викликали за рушники, які там... Ну, та я зрозуміла, де там... Добре, я для себе зараз... Депутатів просто пробую. Зайшіть, будь ласка, хвилинку, можете зажитати? Потайвінко. Розкажіть, будь ласка, що сталося і взагалі? Чому сталося? Ну, заява була. Так. Ні, не заява була. Там було звернення депутата, яке направлено за належністю міністру в департамент освіти і голові. Да. А які депутати? Прізвищем чекали. Пішли це знайомі, це керівник департаменту. Знайомі, так? А скажіть, будь ласка, ви сьогодні також тут були присутні? Ви також проти того, щоб батьки збирали кошти, не збирали кошти? Ні, це ганебна практика, розумієте. Коли ми витрачаємо 8 мільйонів на утримання школи, коли батьки вибирають останнє, розумієте, і де травля безпосередньо учнів, це ми цього уходимо. Тому це безпосередньо в учебному процесі. Хто здав, хто не здав, там і так далі. Тому що ми від цього уходимо і, скажімо так, перша ластівка – це вже якби послідство того, що ми почали раніше. Тобто ми вибудовуємо модель без побору в школі. Тобто ми вибудовуємо модель, яка буде орієнтована безпосередньо на підвищення іміджа вчителя і надання якості викладання в школі. Скільки коштів ви на цей рік виділили на школу? Значить, ми з сирого бюджету виділили 2,4 мільйона, крім того самого, крім державного бюджету. Тобто ми зняли всі кошти, щоб забезпечити 100% фінансування виплату заробітних плат, надбавок вчителям, технічним працівникам, енергоносителям з апарату сільської ради. Тобто на сьогодні наш апарат не має заробітної плати на друге півріччя, але ми забезпечили 100% видатки по освіті. Але вийшла така ситуація, що у дітей закінчились рушники і мило. Я знаю, що через ми перерахували кошти в повному обсязі і по КВК хазяйственні товари на утримання відділу освіти, тобто для утримання НВК. Ну, гроші закінчились все одно, так? Якимось чином? Розпорядник коштів на сьогодні, керівник тут є, він нам розкаже. А керівник це хто? Керівник відділу освіти Полтавського району. На сьогодні школа належить Полтавському району. Ми з 1 січня надаємо їм державну субвенцію плюс субвенцію з місцевого бюджету. Добре, але все одно ж закінчилися кошти. Що робити батькам, на вашу так думку? Так не буває. Ну як це не буває? Ну так не буває, що закінчилися кошти. Ми працюємо в бюджетній системі. Тобто, якщо закінчуються кошти або бюджети, завжди є кошти, а якщо батьки до вас звертаються, ви їм виділите кошти на необхідні речі у школі? Ми виділяємо субвенцію на всі необхідні речі. Так працює бюджетна система. Зрозуміло? Добре. Ну, наприклад, там встановили? В якості субвенції і через відділ освіти. На місцях, будь ласка, ми перерахували кошти по всім КВК, які є. Класифікатори. Тобто, якщо це рушники там чи інше, це передбачено. А бензин і так далі, і так далі. Тоді давайте по-другому. Як ми можемо скористатися цими коштами? Дуже просто. Є керівник закладу, який по його запиту використовує ці кошти з КВК, які перераховані. Якщо це дорівні витрати, щоденні витрати? Щоденні витрати, вони передбачені у місячні витрати. По місячним витратам вже забиті всі кошти на півгода вперед. Ну, ми на сьогодні бачимо тенденцію, коли
два роки назад збирають з батьків кошти на крейду, коли я питаю керівника, то ні, кошти ми всі забезпечені, крейдою все забезпечено. Тож це ситуація ненормальна. У вас є домовленість питання? Ні, Вячеславович, може у нас є питання? Батькам не можна. Якщо у вас є питання, будь ласка, приходьте. Ну, ви дивіться, ви створили цей прецедент, правильно? Який прецедент? Ми з повністю, з достовірністю стопроцентною, ми даємо гарантію, що поборів у школі немає. Я, як голова батьківського комітету, заявляю, що це добровільний внесок. І ніхто з батьків не змушував здавати кошти. У вас до мене якісь претензії є? У вас є претензії, що побори в школі. У мене до вас немає претензій. Та у вас претензії до школи, не до мене особисто. Що ви взяли, що в мене є претензія до школи? Ну, ви тільки що заявили, що в школі відбуваються побори батьків. А я вам відповідаю, що батьків ніхто не обирає. Так ось батьки стоять. Я голова батьківського комітету школи. Невже? Я. Розумієте, а я сільський голова, до якого звертаються не тільки ті батьки, які... А хто до вас звернувся? Чому до мене ця людина? До вас є до мене питання? Якщо у вас щось є, є якісь претензії, будь ласка, приходьте. Я хотіла добавити, гроші прийшли на папері, я спілкувалася з головним бухгалтером, і вона й каже, поступили гроші на папері, на ОЛТСК, ж вони будуть, але, кажу, там буде на фарбу, на все те, що придбання, там паперові рушники, білизну треба для туалету, для внутрішнього, бо це будівлі той. Вона каже, Антина Григорівна, отут вам на зарплату обслуговуючому персоналу, тут є на бензин, який я вам закуплю до липня місяця, і щось трошки на форму. Все, більше ваших грошей немає. Оце мені Руслана Валентиновна пояснює. Вам це в письмовому вигляді надавалося? Ні. Я керую тільки цифрами, які покладені. Я тоді, візьму пояснення в неї, бо вона мені так. Я підійшла і кажу, от нам треба там електроди закупити, нам треба ці закупити саморізи, тому що це стільці, вони ламаються. Оті, що той батьки дуже проти того, що дитина буде 10 кілограм піднімати поперед себе, отой стілець, який це, вибачте, 20 чи 30 років, на 30 років чи 35-40 зроблений він. Дитина вже сучасна, вона його не може підняти. Ми, каже, закупили, ламаються стільці. Працівники мої, то їх справляють. У вас є свій керівник, якому ви сьогодні підпорядковані. Ставте це питання. Ну, я поставила до головного бухгалтера, кажу, я можу це написати? Ну, ви ж сказали, що все відправили, що там закуплять. Я от мене таке в розбіжності, я стою, вона мені сказала, бензин, Антина Григорівна, фарба і все. І заробітна плата обслуговуючого персоналу. Якщо чесно, я візьму пояснення в неї. Хорошо, я то з ним до вас підійду. Скажіть, будь ласка, ще одне питання тоді з приводу, знову ж таки, закуплення батьків. Наприклад, я як мати там або так, а хтось із батьків захочуть просто закупити, щоб були там рушники якісь чи мило, якщо до них теж повернутися, і просто принести їх у школу. Це ж, ну, можливо чи ні? Це, будь ласка, запитуйте у керівника, то що він керівник школи, я керівник громади на сьогодні. Розуміло? Добре. Вона несе відповідальність. Добрий день. Доброго дня. Якщо можна, ведіть нас трішечки в ту саму, чим зараз так. У вас зараз була бесіда з... Звичайно. До нас до департаменту освіти надійшло звернення, і ми просто його розглядали. Звернення направлено міністру освіти і науки, направлено голови обласної державної адміністрації і директору департаменту. Звернення від депутатів Заворсклянської сільської ради. А що за депутати? Можете мені сказати прізвище їхнє? Так, да, звичайно. Попова, Понтус. Понтус чи да. Бондус? Понтус. Ага. Тус. Значить, звернення стосовно директора Головачанського НВК Бойко. Ми провели з ними бесіду із головою, із директором, дали роз'яснення, як на сьогоднішній день треба працювати в нових умовах, нової української школи, перш за все виконувати закон про освіту. Є запитання до директора, там не були оприлюднені, фінансово-господарська діяльність навчального закладу, щойно начальник відділу фінансовий наш подивився сайт, на сайті немає відповідним чином оформлено
надходжень, такі, які надходять. Те, що вони повинні зараз всі школи оформляти. Всі на 1 грудня мали це зробити. Вони це зробили, а не таким належним чином. Тобто пересічний громадянин не має права зайти і подивитися, які там надходження. Що визиває, можливо, і обурення батьків і тих самих депутатів, які не бачать того надходження. Це перше. Друге, було дано роз'яснення щодо проходження. Тут депутати пропонують направити на курси директора. Вияснили, що вона в 16-му році курси проходила, тому запропонували, якщо є така потреба, будь ласка, Полтавський інститут після дипломної педагогічної освіти можна пройти ще раз і так далі. Були запитання в зверненні стосовно перебувала, тут я не можу коментувати, тому що тут депутати звертаються, що вона порушувала регламент проведення сесії, вимагала дати дозвіл на збір коштів з батьків на купівлю туалетного паперу для школи. Ну, тобто це питання їх внутрішнє, я думаю, що вони вирішать їх на місці. Єдине, що департамент порекомендував, на сьогоднішній день будь-які заклади мають автономію. І ми маємо реформу в освіті, реформу децентралізації в освіті, повноваження переходять на міста. Тому запропоновано і голові громади, і на сьогоднішній день керівнику органу управління освітою Полтавського району все ж таки виконати статтю закону України, нового закону України, який вступив в дію з 5 вересня 2017 року, і перевести всіх директорів, які працюють, незалежно від того, в якому закладі, на контрактну форму. Це вимагає закон. Всі директори мають працювати 6 років раз і 6 років два, ну, 2 каденції на цій посаді. Тобто, яким чином, чи на рік, чи на 3, чи на 5, це вже їх повноваження. Створити свою наглядову раду із працівників і депутатів громади. І тоді вже відслідковувати, як працює директор навчального закладу, дитячого садочка, лікарні і так далі. На сьогодні повноваження на містах. Ми, як департамент, надаємо консультативну допомогу, ми можемо координувати діяльність і допомагати тим самим громадам в тих питаннях, в яких вони на сьогоднішній день не орієнтуються. От, наприклад, я директору задала питання, як ви підготували школу, чи як ви вийшли з якої пропозиції до голови громади про те, що придбати треба до 1 вересня в навчальному закладі, то якби вона мені конкретно відповіді не дала. Тут відчувається прогалина в роботі і керівника органу управління освіти, яка не дала консультаційного роз'яснення. І все ж таки самоосвіта повинна бути в кожного керівника навчального закладу. На сьогоднішній день ми як департамент вже сформували роботу з громадами. У нас наказом директора департаменту створено консультаційно-методичні центри, які з виїздом на міста будуть надавати консультації громадам, директорам шкіл і вчителям. Тому що бачимо, да, звичайно, по області. Тому що на сьогодні наше завдання допомогти громадам зрозуміти, як жити в нових умовах, як будувати нову українську школу, не боятися реформи в освіті. А реформа повинна бути через самосвідомість. Тобто людина повинна розуміти, незалежно від цього, директор школи, вчитель, хто це. Але реформа, вона повинна бути однозначно. Тому таким чином. По даної ситуації дали рекомендації. Я думаю, що я запитала обидві сторони, вони задоволені тією бесідою, яка відбулася. Але ж ми чекаємо ще рекомендації Міністерства освіти, тому що таке саме звернення направлено туди. То, можливо, ще якісь будуть допомоги. Вони можуть вплинути на щось? Це може бути ні. Просто догани? Ні, там не говоримо ми зараз про догану, ми зараз взагалі про це не говоримо. За нами стоять діти і батьки. Для нас важливо наладити навчальну виховний процес таким чином, щоб були задоволені діти і батьки. І, звичайно, педагогічні працівники там працюють. А якщо ми маємо звернення від депутатського корпусу, і ми маємо звернення такого плану, от я вам процитую навіть, нас прикро вразила поведінка директора Головачанського НВК Бойко. Ну, ви знаєте, для мене це сигнал. Ну, депутати – це громадськість. Це люди, які там живуть в громаді, вони це бачать. Тому я й запросила їх на бесіду. На другому засіданні першої сесії депутатів Заворсклянської сільської ради, під час якого, будучи присутня на засіданні в якості вільного слухача, Бойко перебивала головуючого сесії та сільських депутатів, вимагала від депутатів припинити свій виступ, а від головуючого не обговорювати питання, які стосуються бюджету. В той же час, будучи директором, вимагала дати їй дозвіл на збір коштів з батьків на купівлю туалетного паперу. Ну, якби, знаєте, для мене це був сигнал, тому я їх запросила на бесіду.
Я думаю, що бесіда пройшла абсолютно в нормальній атмосфері. Сторони задоволені тими рекомендаціями, які ми надали, і має бути результат. А от, наприклад, якщо повернутися до збору, бо якось дико звучить, так, туалетний папір. Я теж так, туалетний папір. Я їх запитувала, навіщо це? Ні, їм потрібно, наскільки мені відомо, що закінчилися там в школі. Є голова сільської ради. Який сказав їм, що чекайте. Тому, можливо, директор невчасно, це має бути службове розслідування. Можливо, невчасно надала заявку, чому виникло так. Так не повинно бути. У дітей завжди повинно бути мило, туалетний папір. Це засоби гігієни. Але для того, щоб вияснити, коли це, яким чином, я їм рекомендувала провести службове розслідування. Чому? Можливо, невчасно заявка надійшла. Можливо, надійшла після того, коли був вже спланований цей бюджет. Можливо, їй не вистачило того, що не планувалось, тому що бюджет же ж приймається на 18-й рік відповідно. Можливо, десь, ну тут я не можу сказати, зараз це законодавство батьки не здають, ні на папери, ні на папери. Взагалі, батьки ніколи не мають права заставити батьків здавати кудись кошти. А якщо добровільно? Ну, це, знаєте, ну, добровільно, ми всі можемо робити щось добровільно. Але сказати, що батьків зобов'язати щось здати, ми не маємо права. І не мали ніколи такого права. А на сьогодні, згідно закону про освіту, ми ще й маємо таку унікальну можливість кожен навчальний заклад оприлюднювати фінансово-господарську діяльність. Тому що скільки років, мабуть, існувала така думка, що батьки утримують навчальні заклади. Але ж на сьогодні дуже великі кошти виділяються і за рахунок місцевих бюджетів. І саме місцеві бюджети в основному і утримують ці заклади. Ну, якщо бажають це зробити батьки, от я їй знову ж таки зробила зауваження. Якщо там навіть надходить, батьки, так, якщо надходить будь-яка гуманітарна допомога, навіть у вигляді того самого туалетного папіру, ну, жоден керівник навчального закладу не має права прийняти цю допомогу без відповідного сертифіката якості. Ми не знаємо, звідки вони взяли це, правильно? А це діти. Де воно було? Можливо, чимось воно оброблено. Зараз ви бачите, як складно все. Тому все повинно бути прозоро. Хочуть батьки надати якусь допомогу. Відповідно, заява, відповідно, супроводжують документи. І зразу ж воно повинно бути прозоро оприлюднено. І тоді б не виникало таких питань. А коли вони виникають, ну, тобто, ну, тут якби ми дали направлення, як працювати. Працюємо так, щоб був результат. Якісна освіта, задоволені батьки, задоволені учні. І якісно працюючий педагогічний колектив в цілому. Зараз директор – це не завгосп, який думає, як забезпечити щось. Директор – це менеджер, який має організувати навчально-виховний процес, забезпечити сучасне освітнє середовище, забезпечити всім необхідним закладом. Тобто тут уже прорахувати, коли подати заявку голові сільради чи в орган управління освітою, як, яким чином розрахувати, щоб вистачило на дітей. От це наше завдання. І на сьогодні ми їм дали такі рекомендації. Ну, сподіваємося, що ситуація має бути. Дякую вам велике за пояснення. А голова говорить, що деньги відправляються в першу чергу на вашу організацію. Ні, на нашу нічого не відправляється. Розмовляєте українською, у вас гарно виходить. Я говорю і англійською точно так гарно. Дякую. Дивіться, голова... Як взагалі так кошти поступають до... Значить, зараз децентралізація, кошти надходять у них на містах. Ми взагалі нікого не фінансуємо. Все внутрі відбувається. Все на містах. Децентралізація передбачає повноваження на містах. Кошти на містах у них. Єдине що, дивіться, у них Головачанська школа зараз перейшла в Заворсклянську громаду. Але ж орган управління освітою Полтавський районний, поки що, повноваження не передані. І тому на сьогоднішній день фінансування через них ще, не через нас. Ми взагалі нікого не фінансуємо. Я зрозумів, тобто через район. Через район, так. Через орган управління освітою в районі. Тобто виходить, директор, ну я так розумію, просто для себе зараз, я так розумію, що директор там разом з педагогічним колективом, вони вирішили, що треба, там підготували документи, перерахували, на що потрібні кошти, зробили смету, так собі сказати, і відправляють далі на розгляд. Вони відправляють, ну тут дивіться, от я би бачила так, от зараз наші методисти-консультанти будуть роз'яснювати, щоб це було більш прозоро, щоб це не одноосібно приймав директор або завгосп це рішення. Створити відповідну шкільну раду, там батьки, до якої вийдуть і депутати ті самі з громади, і батьки, і працівники школи. І тоді оця шкільна рада, і ви дивиться, от на сьогодні нам треба оте, оте, оте і оте. От ми подаємо пропозиції, ну далі це буде робити сільський голова. І тоді депутати розглядають. Тобто це не одноосібно.
сам директор. Ну, поки оцей переходний період, я думаю, вже з 1 вересня вони вже перейдуть все-таки на фінансування в громаду і буде легше це зробити. На сьогодні фінансується з району, тобто механізм був такий, іде процес передачі. Може якийсь місяць, два, три, ну я так сподіваюся, до кінця навчального року цей процес завершиться. Він складний. Якраз вони заготують його на наступний рік? Заготують і на наступний рік з 1 вересня вони будуть фінансуватися вже з громади. Я запропонувала і голова підтримав створити наглядову раду, знову ж таки, це їх повноваження. А враховується оце все, я не знаю, там та ж сама інфляція, вона ж здорожчають харчі. А при чому тут інфляція? Тут інфляція не при чому. Вони називають, от об'єкт вони вибирають, це громада бачить. І тут ще, дивіться, в кожній громаді є якась школа, яка може бути опорною, велика школа, а є які, можливо, малокомплектні, які можуть стати філіями цієї школи. Громада бачить це, і ініціатива йде від них. І тоді кошти вкладаються в цю крупнішу школу, тоді, значить, треба забезпечити дороги якісні, щоб дітей підвозили. Тобто це вся громада від цього виграє, не лише шкільний автобус, який буде возити дітей. Забезпечити відповідним чином оснащення школи, купити туди обладнання, легше ж купити в одну школу зразу, наприклад, кабінет фізики, хімії, математики, там сучасний, там, я говорю, там із STEM-лабораторіями і так далі. От, забезпечити сюди, створити освітньо-культурний простір в цій школі. Ну це бачить громада. Кожна громада, і в нас це є в громадах, це дуже приємно. І на сьогодні ми, як департамент, за ініціативою голови Полтавської ОДА, у нас створена координаційна рада голів громад з питань освіти. Ми вже два засідання провели. І досить активно вони працюють в цьому напрямку, і є нам вже що показати, який результат. Створені опорні школи в районах, є відповідним чином педагогічний персонал пройшов навчання, який навчився працювати на сучасному обладнанні, сільський вчитель вміє і опанував. Тобто страшного тут нічого нема. Це може бути таке, і воно вже є. І на сьогодні ми плануємо саме отакі консультаційні пункти провести протягом, може, місяця-двох по всій області, в усіх громадах, в усіх районах, щоб було розуміння. Бо я побачила, що на сьогодні немає інформації. Люди, ну не всі самоосвітою займаються. Не кожен відкриє, почитає, хоча це є на доступі на нашому сайті департаменту, на сайті Міністерства освіти, ця інформація вся є. Не завжди зрозуміє, що там написано. Не завжди, тому їм треба їх доступним язиком роз'яснювати, що треба зробити. От якщо ти перший клас, дитина піде в перший клас, да? То всі мають забезпечити для нової української школи мобільні меблі, щоб дитина могла себе вільно почувати. Відповідно, оргтехніку, там копіювальні апарати, ламінування, зона відпочинку повинна бути, де ранкові зустрічі, де приходять знову діти. Вписується в бюджет. Ну, знову ж це на бюджети, так, але щоб вони це зробили до 1 вересня, ми маємо з ними провести роботу зараз, то ми її почали з січня, от січень ми вже провели два засідання, плануємо на лютий, на березень, і таким чином інформаційний простір буде повністю забезпечений. Вони знатимуть, що робити. Ну і потім маємо ще термін для того, щоб це виконати. Ось таким чином.